Увіковічнити пам'ять героя, який віддав своє життя у війні на сході України, старшого солдата Ігоря Розлуцького, вирішили у його рідній Ужгородській загальноосвітній школі номер 8. На стіні біля головного входу в навчальний заклад урочисто відкрили дошку пошани загиблому герою. Окрім школярів, педагогів, військових, на заході була присутня й мати військовослужбовця. Я з ним все говорила, ми спілкувалися кожен день. Він казав: «Мамо, все буде добре, все буде добре, мамо, не переживайте, де все буде добре». Я все його запитаю, коли ти приїду, так обіцяли, тоді приїду, тоді, а так сталося, що я свою дитину не побачила. Ігор Розлуцький пов'язав своє життя зі Збройними силами з 18 років, підписавши військовий контракт. Проходив службу у складі 15-го окремого гірсько-піхотного батальйону з настанням бойових дій разом із іншими закарпатськими військовослужбовцями поїхав на схід України, де віддав своє життя 19 листопада 2014 року в бою під Станицею Луганською. Військовослужбовець даний, який загинув, він був військовослужбовець служби за контрактом. Він об'єднав своє життя зі Збройними силами України, коли йому виповнилось 18 років. Проходив він більшу частину своєї служби на нашому загальновійськовому полігоні. Під час початку бойових дій на сході нашої держави, відповідно з 15-м гірсько-піхотним батальйоном, був на виконання завдань за призначенням. Як розповідають вчителі навчального закладу, в якому навчався герой, втілити задум в життя допомогли самі учні, які напередодні провели спеціальний ярмарок, аби зібрати кошти для виготовлення дошки пошани. В цьому році ми вирішили разом, верніше діти дали таку думку про те, щоб зробити ярмарку, продаж, і на ці виручені гроші відкрити йому меморіальну дошку. І ось все, що ми зараз бачимо, це до цього долучилися всі старші класи і всі молодші класи, тому що старші пекли, а молодші купляли, і ми всі долучилися, кожен з вчителів, кожного дня. Виступаючи перед присутніми, ужгородський міський голова наголосив, меморіальна дошка Ігорю Розлуцькому – це тільки початок його вшанування. Зокрема, мер висловив думку щодо присвоєння навчальному закладу ім'я героя. Відповідна пропозиція буде розглянута найближчим часом на засіданні виконавчого комітету Ужгородської міської ради.